Минулої середи протягом півгодини було пограбовано два відділення різних банків в Донецьку. Зазначимо, що це не перше таке пограбування. Приблизно о 10 годині ранку до чергової частини відділення внутрішніх справ надійшов сигнал про те, що на філію банку «Фінанси та кредит» на вулиці Університетській скоєно озброєний напад. Двоє невідомих у протигрипозних масках вірвалися до приміщення, зробили постріл із невстановленого виду зброї, наказали всім присутнім лягти долі, забрали із каси гроші та й миттєво зникли. Через півгодини за таким же сценарієм відбулося ще одне пограбування. Примірно в 10:30 поступило сообщение о том, что по улице Панфилова люди с похожими приметами совершили нападение на банк, где произвели тоже выстрел с оружия, взяли деньги и с места происшествия скрылись. В городе введен план «Сирена», разыскиваются преступники. На щастя, в обох випадках обійшлося без жертв. Прикмети нападників розміщено на сайті обласного управління внутрішніх справ. Додамо, що обидва відділення банків не були обладнані камерами відеоспостереження. І це у значній мірі допомогло злочинцям.